Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Вітаємо усіх рятувальників та працівників цивільного захисту з професійним святом. Бажаємо всіляких гараздів, здоров'я міцного та побільше життєвих благ. Без сумніву, це свято сильних і відважних професіоналів, готових завжди прийти на допомогу тим, хто чекає захисту від розбурханих стихій вогню, води, шквального вітру та інших природних чи техногенних бід. У скрутну годину ви першими подаєте руку допомоги потерпілим. Нехай мир і злагода панують у домівках, а доля оберігає від усіх негараздів. Олександра Охим і Катерину Ільїв з одруженням вітають мама молодого Ірина, сестра Маріанна, зять Василь, племінниця Софійка, родина Джала і родина Охим. Підзвони весільні в цей радісний час. Від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі, здорові. Щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко та гарні сюрпризи приносить лелека. Колектив громадської організації «Родинне дерево» вітає голову громадської організації Наливайко Світлану Миколаївну з днем народження. Бажаємо жити довго та щасливо, щоб кожен ваш день був схожий на диво. Хай діти й онуки приносять вам радість, дорогу до хати забуде хай старість. Живіть у здоров'ї, у щасті і силі, літа проти вас хай будуть безсилі. Нехай зозуленька кує вам щоліта, многоє-многоє-многоє літа. Із днем народження Наталію Торович вітають дочки Юлія і Наталія, коханий чоловік Петро, онука Настя, колеги по роботі та усі рідні, друзі і близькі. З днем народження вітаємо, щастя, зичим і добра. І міцніє хай здоров'я, в серці ніжності тепла. Буде вік нехай ваш довгим, повним пишних перемог, хай сім'ю прекрасну вашу береже від лиха Бог. Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає з днем народження Світлану Саган. Хай дороги стелиться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт. Хай малює доля збуднє свято і Господь дарує сотню літ. 13 вересня 2016 року святкує 30-річний ювілей Леся Трач. Від щирого серця її вітають коханий чоловік Ігор, синочок Ростислав і донечка Софія. У цей прекрасний ювілей прийміть вітання і подяку від найрідніших вам людей, любові нашої ознаку. Щоб у вас було усе, чого би ви не побажали, все те, що радість принесе, щоб серце і душа співали. І щоб друзів повен дім, і щоб достатку повна чаша, щоб гарним виглядом своїм ви звеселяли очі наші. Колектив ДНЗ номер 4 «Малятко» міста Золочева вітає з 50-річчям Марію Васильівну Величко. 50 – не привід для печалі, 50 – це зрілість золота. Хай до 100, а може і ще далі, йдуть, не оглядаючи літа. Нехай вам Бог зійшле ще здоров'я й сили. Весна дарує молодості цвіт. Щоб ви добро на цій землі творили, з любов'ю в серці ще багато літ. 13 вересня Юрій Левандовський відзначав свій день народження. У цей день теплі слова вітання Юрію посилають мама, тато, брат, бабуся, дідусь та уся родина та колектив «Золочів.нет». Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долою зоветься, життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим посміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає Богдана Кудрявця із днем народження. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя сміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стеляться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Коханий чоловік Артур та колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітають Ірину Гематодінову Коваль із днем народження. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдову. Хай сонечко світить із ясного неба, бажань усього, чого тільки треба. Добре здоров'я і щастя без ліку, та довгого-довгого щедрого віку. 50-річним ювілеєм Надію Кривуцьку вітають її коханий чоловік Володимир, сини Андрій і невістка Оксана. Дочка Оксана і зять Андрій, мама Оля, тато Василь, внуки Катя, Дмитро, Дем'янко і Максимко. 50 – не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а може і ще далі, йдуть, не оглядаючи літа. Нехай вам Бог зійшле ще здоров'я й сили, весна дарує молодості цвіт, щоби добро на цій землі творили, з любов'ю в серці ще багато літ.
14 вересня 2016 року святкував свій 60-річний ювілей Кукуруза Теодор Дмитрович, композитор, співак, поет. У цей ювілейний день слова вітання для Теодора Дмитровича посилають колектив Золочівської музичної школи та інформаційного порталу «Золочів.нет». У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте, живіть до 100 щасливих літ. 14 вересня Пузняк Стефан Йосипович з села Ушні святкував свій 55-річний ювілей. Із святом його вітають кохана дружина Оксана, дочка Марія, зять Петро, син Володимир, мама Марія, внуки Владислав, Вадим, свати Галина і Василь. У цей ювілейний день святковий прийміть наш букет пошани й любові. Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку. Хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам многі літа.